Інколи в своїх соцмережах ви досі продовжуєте сторіс публікувати російською мовою, інколи в прямих ефірах говорите російською мовою. Чому ви продовжуєте це робити і чи ви вважаєте, що це нормально зараз? Так, це нормально зараз, тому що я поважаю людей, які вивчають українську мову, їм важко. І зараз мої дітки також спілкуються двома мовами і допомагають тим діткам, які переселенці, які приїхали з окупованих територій, які навіть ніколи не розмовляли українською. Дітки розмовляють російською мовою, мої діти також їх підтримують. І потрохи вони вивчають українську мову, тому що вони перейшли в україномовну школу. Я це роблю, тому що я поважаю людей, які приїхали і можуть спиратися на своїх артистів, яких вони також підтримували. Вони мають паспорт України, вони громадяни України. І всі ми до цього прийдемо. Я не володіла українською мовою 2014 року взагалі. Якщо передивитися мої інтерв'ю, я навіть двох слов не могла зв'язати. Але мене ніхто не цькував, мене підтримували.